Сьогодні таку свічку пам'яті запалюють по всій Україні, запалюють по всьому світі. Україна пам'ятає, світ знає. Багато країн визнали Голодомор геноцидом. Зараз ідуть якраз періоди визнання. Ми сьогодні отримали співчуття від міністра закордонних справ Чавушоглу, за що ми йому дуже вдячні. Тому в цей складний момент ще раз хочу подякувати вам за те, що ми сьогодні разом, що ми не тільки пам'ятними заходами вшановуємо те, що відбувалося в Україні, але й практично допомагаємо нашій державі сьогодні вижити в страшній боротьбі за своє виживання і за своє місце в світі. Дякую вам. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто загинув, коли страждав від голоду, коли страждав від репресій, коли страждав від депортації. Вічна пам'ять всіх, хто загинув, страждаючи від цього страшного Голодомору, який ми сьогодні вшановуємо спільним заходом. Вічна їм пам'ять. Сьогодні ми всі разом на дні вшанування пам'яті жертв Голодомору. Насправді у кримськотатарського і українського народу дуже багато спільного в історії. Ми разом протягом трьох століть зазнавали втрат, зазнавали тиску від тоталітарного режиму. Спочатку Російської імперії, потім Радянського Союзу, а зараз фашистської Російської Федерації. Цей спільний шлях, він насправді настільки зміцнює. У нас спільна історія, біль, трагедія, але і перемога буде спільною, я впевнена в цьому. Зараз український народ, українські герої, вони боронять не тільки і борються не тільки за майбутнє України, а за майбутнє і Європи, і всього світу. І в складі українського війська ЗСУ є представники багатьох тюркських народів – азербайджанці, кримські татари, тюрки місхідцинці та всі інші. Тому я впевнена, що ми будемо святкувати перемогу разом в Україні і обов'язково в вільному фронті. Дякую. Найбільша проблема в тому, що історія має властивість повторюватися, якщо попереднє зло не покаране. Сталін вчинив геноцид проти українського народу, змушуючи його вмирати від голоду, забираючи від нього зерно, забираючи то, чим був найбільше багато. У 4-му році той же Сталін вчинив геноцид проти кримськотатарського народу, вигнавши його з батьківщини. 33-й рік, ні 44-й рік, не були засуджені самою Росією. Пройшло 90 років від нашого Голодомору, і Росія знову повторює цей злочин, який не був покараний в минулому. Сьогодні вона повторює злочини і проти кримсько-татарського народу, змушуючи його жити під окупацією Криму, і вбиваючи українців шляхом прямої війни. І це найбільша проблема зараз, оскільки ми не тільки воюємо на фронті, захищаючи свою батьківщину, але ми воюємо і в тилу за виживання. Путін сьогодні повторює чи намагається перевершити злочинця Сталіна. І це відчуває вже насправді краще весь світ, оскільки весь світ, в тому числі і Туреччина, солідарний з Україною. Сьогодні світ має шанс покарати зло, яке вчинили ще 90 років тому, і поставити жирну крапку на агресивній політиці Росії. Такі злочини повторювались недавно в Сирії, в Грузії, в інших містах, де Росія, де російський солдат поставив свій чобіт. Сьогодні нашим заходом ми хотіли показати те, що ми пам'ятаємо страшну історію і ми протидіємо страшному сьогоденню. Запалена свічка сьогодні символізує і пам'ять про 90 років Голодомору, геноциду українського народу, і одночасно символізує світло, яке переможе темряву нашими спільними зусиллями.
Слід просто не переписувати історію кожного разу. Історію треба знати, хороші й погані сторінки, але не повторювати. Мій покійний батько говорив, що повірить діючій владі тоді, коли вона розповість про 17-й з'їзд і про голод 1920-21 років в Криму і 1932-33 років в Україні. Ми маємо про це завжди пам'ятати. Якщо влада спеціально знищувала мільйони людей заради незрозумілої ідеї, то така влада не повинна існувати. Зараз історія повторюється. В тому, що російська влада знищує українську державу на очах у всього світу, а світ мовчить, ковтає, а Російська Федерація продовжує. Такі моменти в історії повинні бути припинені. Сьогодні ми зібралися українською громадою, а також українсько-татарською громадою і турецькою громадою, турецькими друзями тут в українському парку, шанувати пам'ять жертв Голодоморів. Для нас це важливо, це підтримка не тільки з української громади, а від турецької громади також важлива, тому що таким чином, по-перше, в Туреччині вже знають, що таке Голодомор, знають, що таке справжня Росія. Знаю, що таке режим, який намагається знищити всіх українців. І вони розуміють, що це не просто якась, ну зараз війна те, що відбувається, це не якась випадковість, а це планомірна політика російського режиму, тобто радянського, зараз російського режиму, який намагається знищити всіх українців. І я думаю, що такі заходи якраз допомагають не тільки, звичайно, вшанувати пам'ять, а і розказати місцевому населенню про ці страшні трагедії, про те, чому саме ми так боремося за свою свободу після 24 лютого. Чому ми виборюємо свободу в цій війні, чому ми не хочемо бути з Росією не під яким соусом, не під яким привідом, чому ми завжди будемо боротися за незалежність і чому український народ настільки незламний. Саме такі трагедії і пережити в цих трагедіях фактично зробили нас настільки незламними, що ми будемо боротися до останнього.